Значить, така ситуація. Ми з вами приречені на те, щоб ми були один з одним разом. У мене є цікавий контент, вам просто необхідно буде його дивитися. 10 запитань кандидату. Зараз кандидат в депутати Лофицької міської ради. Кириченко Михайло Миколаївич. Балотуєшся, ми домовились на ти, так що ж не думайте, там, що я там обзиваю людину на ти, тому що не домовились. Значить, розкажи, будь ласка, хто ти такий, і чого ти балотуєшся, і ну, трошки про себе на протязі. Ну, стандартне питання, ви ж знаєте, да? 10 років, що ви робили, можливо, ви нічого не робили? Ні, працював, це як всі люди, прості жителі Лофичини. Ага. Я Кириченко Михайло Миколаївич, 78-го року народження. Родом я з села Жабки, родився в Лофиці, проживав безвиїзно, працював в Лофиці. Угу. Освіта в мене медична, працював раніше в реанімаційному відділенні, потім зараз працюю в медичному центрі клініки Скалянського, місто Полтава. А, не тут, так? Да. Да? Угу. Вибач, що перебив, на передовій, практично ти зараз на передовій. Так, да, ми на передовій. Війни за наші здоров'я, за наші судьби. Але не захищена медицина взагалі. Не захищена. Чому я йду депутатом міської ради? І принципово йду я від свободи. Uh-huh. Не міняю я своїх поглядів. Я повинен бачити те, що люди роблять, прості люди, свободовці роблять для людей народу України. Розумієте? І мені ці дії їх не імпонують, тим паче, що це прості люди. Медики, вчителі, там все. Так, да, є там успішні бізнесмени, це все, але в основному це прості люди, яким не болить, що робиться навкруги, і вони добиваються своїми знаннями, вміннями, що можуть. Якогось результату, так? Да, да. Ми йдемо на другу локацію. Шановні, не показав оці мусорки, що паляться періодично, кладовище паляться. Воно там околиці міста достало. Раніше я балотувався від автопарку. Там депутата ніхто не знав і не бачив. Повався, так? Звертались сюди, я знаходив когось, давай притягували сюди, ніхто нічого не знає. Ага. Я тут кажу, люди, добре, виберіть того, кого ви знаєте, до кого ви посеред ночі маєте подзвонити. Ну так, щоб він був в курсі справи в цьому районі. І це не рішення, заборона палити, оце все, палять кругом, втихаря, ночі, задихаються, певні норми повинні бути. І певний контроль. Так розумію, що ти як медик це особливо добре відчуваєш. Достатньо, да? Достатньо моїх сусідів, які хворіють на астму. Вони біжать до мене. Ну, понятно. І зроби що-небудь, так? Хто вважаєш першочерговим от, вирішення, от, коли станеш депутатом? Першочергове завдання. Я хотів би... Ну, да, можна сказати, що там треба робочі місця шукати, це само собою шукати. Але і по місцях вулиці, в кожній вулиці є проблеми. Кожній вулиці. Там тротуари, там асфальт, це. Просто обійти і спитати. Є який досвід роботи в таких структурах? Чи взагалі це перший раз балотуєшся? Ну, я не перший раз балотуюся. У мене досвід, скоріше, більш життєвий. Питання вирішую комусь там іншому там це в правому полі, я в принципі обізнаний. Як вирішувати проблеми теж. Просто що проблему можна вирішити, але іноді вона не дуже всім удобна, це вирішення проблеми. Наприклад, це з цими паліннями я б предлагав би дрони, оці самі. Ага. Але з газоаналізатором, шановні, якщо підпалила б жінка кучу. Ага. І за 10 хвилин воно згоріло, то це особо проблем шкоди, нема. Шкоди, да, нема. Нанесе, да? Хай на мене кидають усі каміння. Ну, все рішали проблеми в старину, так. Ну, не так масштабно, ну, це не мені. Але коли підпалюють кучу, кидають кульки, банки, пластмасу, воно тліє сутками, це опустили, це страшне. Проаналізували, приїхали, ось, зафіксовано. Це досвід Польщі. Ти знаєш оцей досвід, да? Так, да, я цей досвід знаю. Назвеш прізвище свого основного конкурента? Основного конкурента? Угу. Ну, от на власний погляд, так? Да? Ну, запитую, якщо я не помиляюся, основний конкурент я можу назвати, по-моєму, по першому округу, це Севастьянов. Що стосується виборців? Ну, вів розмови з виборцями, вони довіряють, там є якісь певні такі закиди, що, допустим, зробимо оте давайте, або зробимо те, і ти вже слухаєш, знаєш, що будеш реалізувати ці завдання їхні. Є такі от намітки якісь, чи я, як це правильно сказати, да чорт його знає, як я правильно сказати. У мене є завдання, довести вулицю Соколовську не на півдороги, так як це вони по асфальтіру. Вулицю Соколовську? А повністю, це околиця.
околиці. Mm-hmm. Поїхати сюди достатньо, подивитися, як докладуєш, під'їзд зроблено. Це в районі 3-ї школи, там постійно бардак. Mm-hmm. Постійно бардак, нікуди руки не доходять. Так що тільки хоча б в цьому почни робити, mm-hmm. реалізовувати себе в чистоті, піде в порядку. Я думаю, всі mm-hmm. рішення, якщо, скажімо так, вони розумні і йдуть на користь громади, mm-hmm. я, звісно, буду підтримувати. Там розказували, що тим займається хобі, такі цікавиться, бо я не зрозумів, тільки про що мова взагалі. У мене лічно таке хобі, а чи можу я так? А можу чи я зробити те іменно? Якщо в мене помічало, понравилося, я зробив кам'я, забор, там, комку, нравиться, розу зробив, нравиться, зробив. Із камня? Із камня чи що? Ні. Так це як от Малахітової гори, чи от там, знаєш, отак? Зробив собі забор, по людям помагав. А. Захотілося плитку, виложив з плитку, захотів десятку. Я вважаю, що чи вийшло. Так, а десь вчився чисто? Самоучка. Самоучка просто. А технологія откуди? Яка? Інтернет, слава Богу. А. Сюди сущий Google. Так. І це все любе питання, навіть вплоть до того, що там в правовому секторі там понаходилися знайомі, юристи так само. Меблі в мене. Саме навіть туди. Почекай. Я тільки що сказав за цей. А що за меблі? Ну, меблі в мене це вже як було хобі, перейшло як там заробіток маленький. Но. Саме... Ти меблями займаєшся? І меблями теж займаюся. Твою мою, а то людина та. Людина скромна, не хоче нічого розказувати. Чи? У мене все знають, просто вже нема чим палити. Одне єдине мені як попадається. Медичний працівник, раз. Займається камнем, що там, ну, ковка, да, ще що там, меблі. Да. Ну, ні, ну, ти там вишивати не вишиваєшся? Чи? Молодець. Ні, ну, як я заставляю. Звісно, хотілося отримати професію медпрацівника, як оце в інших країнах, знаєте. Медицина друга по поважності в країні. Вона отримує медична сестра гроші, вона приходить. Вона відпочиває, відкриває, саморозвивається. А в нас це, вибачте, батогом. Ну, вона да. не популярна. От там. Працював і спать додому. Да, типу... Або ще вирізуть. Хоча яка служба. Ну, да. А тут хоч не волі. Спочатку було хобі, а потім прийшло мене, як кажуть. Знаєте, як ото є анекдот. Дивиться один бабусь до сусіда. А там собака копає картошку. Угу. Що ти робиш? Ти ж собака. Собака. Каже. Почалось з того, що я тапочки помію. Так оце і в мене. Ну як попадається один заказ на 5 років, такий, що 1800 якогось року, і ти дивишся мідні таку ковку, і ти розумієш, що ти його переробиш, і рядом на чепочку колись піде в історію. Да. Це мене вже піднімає собственне таке. Ну а як же? Понімаєш, що ти зробив ну, так, важливе, цікаве. Оце в Германії оце, дзвонять просто приїдь до нас на місяць, є два комплекти, ага. Виплата нормальна. Угу. Тільки приїдь. Бачиш, як цікаво. Тому що це чимало вже... ну, це такої меблі оббити, пішло їм на там загалом. Це вже говорить про майстерність, певно. Майстерність, але ще одна сторона, я говорю, що воно все наше культурне, та, угу. воно могло бути в музеях, а воно ходить кудись. Це теж темна сторона, яка не дуже популярна, не дуже хочеться признавати. Ну так. Да. Ну так. Да. Ну, а чесно, от ідеш депутати, тому що що? Тому що що? Я не хочу, чесно, ага. відверто, не хочу, щоб було так темних договорників, щоб ти, оце як я, буквально, за Полякову, да? Ми знали, що нема грошей, тут бац, скільки там, 700 тисяч чи 800 тисяч, а откуда? Значить, зуміли ви десь викроїти за це, куди ви його пустили? Будьте чесними перед людьми, скажіть, куди ви його пустите. Я, наприклад, цього терпіти не можу. У нас вистачає нічних гандели. Ну, культурних центрів у нас трошки мало. Ну, трошки мало, це, мабуть, додаток якось занадто. Да. І неважливо, чи московське, я лічно за українське. Тому що в нас твоя повинна бути віра, мова, все, я согласен. Вважаю, що церква повинна бути українська церква. І вона там не портить, не те, що там поліція рядом, прокуратура, вона не портить ніякого. Може такий ще пак.
нормальну благодарю композицію, так територія чистоти, це все на світі. Там церква стара була. Поставили танцплощадку при радянських часах. Ну, там поховання церковні були. То що давайте вже тоді мораль відсунемо, то танцплощадка, там вважаю, що церква потрібна. Взять до революційні часи, скільки в нас церков було? Достатньо. Ще синагога. І синагога. Вживалися, проблем не було, просто людьми треба бути. Міш, можливо, якісь є думки, які б хотів висловити жителям Лохвиці? За свої 42 роки я побачив одну просту істину. Бізнесмени, вдачні, такі хороші агрокерівники ніколи не будуть йти до власті, просто служити для народу. В них завжди була і буде, і останеться ціль. Гроші. Взять до уваги Швейцарію. Там керує країною 8 чоловік. Нас же ж чиновників, мама не говорить, мало того, що ще бізнесменів повно, які завжди будуть і лобіюють свої інтереси. Інтереси власних грошей. Думайте, люди, і місцеві ради треба вибирати обізнаних людей, простих людей, не зацікавлених у там всяких оцих гектарах, оцих всяких своїх інтересів, протягування там все. Оце за це. Разом ми, я думаю, справимося. Буде все відкрито, чесно. З нами був кандидат депутати міської ради Лохвицької міської ради. Тьфу ти ж, господі, кандидат депутати Лохвицької міської ради Кириченко Михайло Миколаївич. Михайло. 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 Михайло.